от примерно, от крест. Угу. Крест. Значить, це от сюди зачепали ручника, ні, з цієї сторони отак, і сюди закладали, а потім отак приймали і тут зав'язали. Отак. А, ззаду наоборот. Ага. Угу. Так. Ага. Робили отак. Потім отак, от, дивіться. О, дай. Зараз. Отак. І тут зав'язували. Отак. Ага. І це от до могили, от він стояв этим вузлом. Ні, дякую. О, До Мы могили. тут вспотели на танцевальном. Ясно. Это до могили він стояв вузлом, це да? отак стояв тому. Ага. Отак тут був вузелчик. Ага. Отак. І це іменно мужчині так зав'язували, да? Да. І тепер так зав'язують. І тепер у вас так? І зараз і так І зав'язують. фартушки це вішають? Ні, фартушков вже нет. А чого так? А тепер жінкам так само це рушники? Тепер уже всім ручники. Ага. Всім ручники. А раніше тільки мужчинам, да? А раніше було тільки мужика. Дякую.